Це актова зала 14-ї школи. Тут учасники театру покликання репетирують постановку «Як ми руйнували імперію» української дитячої письменниці Зірки Мендзатюк. Пішов Буйко в театральну касу та й питає, чи є квитки на з'їзд колгоспників? Ні, Буйку, нема. Кого любив Ленін? Багатих чи бідних? Звичайно, бідних. То він і зробив, щоб усі були бідні. Актори – старшокласники цієї школи. Режисер Віра Грабчук розповідає, для кого збирали кошти під час вистав. У нас тоді був знайомий, який був частково паралізований через хворобу Юра. Він був нашим ровесником. Ми зібрали для нього 9 тисяч гривень впродовж двох постановок. І я знаю про те, що цього року в 11 класі він вже був на своєму випускному. Потім ми зібрали ще 3 тисячі для Олесі Струтинської. Це випускниця інтернату для слабочуючих, яка вже починала самостійне життя. Остання наша вистава «Пам'яті жертв Голодомору» мала на меті допомогти родині Загроз. Ці люди всиновили 8 діток з особливими потребами. Віра Грабчук каже, впродовж одного року вона навчалася у Сполучених Штатах Америки. За її словами, коли приїхала, запропонувала учням Тернопільського реабілітаційного центру вступити до театру. Рік проживала у США і отримувала всю необхідну допомогу. Тобто, ну, я відчула там себе абсолютно повноцінною людиною. І я дуже хотіла, аби в інших також була така можливість. Ми намагалися долучити до цього учнів з обмеженими можливостями. На жаль, дирекція реабілітаційного центру Тернопільського, і батьки, вони не дуже до цього відкриті, бо їм здається, що це неймовірно. Це не так, і помаленьку потрібно людям це пояснювати і відкривати для них більше можливостей. Я сподіваюся, що з часом це вийде. Дівчина розповідає, з якими незручностями зустрічається у Тернополі. В першу чергу це бар'єри інфраструктури, дуже мало будівель обладнані пандусами, навіть поручнів багато будівель не мають. І для мене це дуже шокуюче, тому що таке, як поручні, потрібні навіть здоровій людині, аби не послизнутися в несприятливу погоду. Я, наприклад, навчаюсь в педагогічному університеті, немає ні також пандуси, дуже мало дає. 11-класниця Соломія Бучинська розповідає про подругу. З Вірою я знайома більше 2 років. Коли я її перший раз побачила, це просто світла людина. Вона настільки відкрита і позитивна. Вона як режисер, керівник, вона дуже хороша. Це найдобріший керівник, якого я знаю. Радянські люди не бідні, просто в країні тимчасові труднощі. Ну-ну. Давайте ще раз. Ви смієтеся, а ти реагуєш, наскільки на його анекдот, скільки на те, що він того смішно. Коли я є режисером вистави, то ніхто і не знає, і не помічає про те, що там у мене якісь є проблеми зі здоров'ям. В першу чергу я режисер, сценарист, актор, а вже ті, хто знають мене близько, тільки їм відомо про те, що у мене там є якісь певні проблеми зі здоров'ям. Це ніколи не повинно виходити на перший план і визначати особистість. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.